Всім привіт! Поки у нас є світлий інтернет, ми можемо зробити короткий огляд сьогоднішньої ракетної атаки, яку завдав ворог по українських містах. Мене звати Арсен Данилюк, ви на каналі Львів Медіа. Отож, четвер, 17 листопада, сьогодні близько 8:40. Повітряна тривога почалась по всій території України, тривала вона 2 години. Наразі ми не знаємо, скільки ракет випустив ворог по нашій території. За неофіційною інформацією, йдеться про близько 50 ракет. Стратегічна авіація в районі Каспійського моря випускала вже знайомі нам ракети Х-101, і також із Чорного моря Чорноморський флот Росії випускав крилаті ракети «Калібр». Найбільше постраждало місто Дніпро. Там внаслідок обстрілу влучили у 2 інфраструктурні об'єкти. Про це повідомив мер міста Борис Філатов. Спочатку повідомляли про те, що 8 людей травмовано. Зараз, станом на час, коли ми записуємо це відео, кількість поранених у Дніпрі зросла до 14 людей. Усіх доправили до лікарень. Про це повідомив вже керівник обласної військової адміністрації Резніченко. Президент України Володимир Зеленський вже оприлюднив відео одного із цих ударів. Якщо ви його ще не бачили, то можемо подивитись. Ну, ось так виглядає «Руський мір» зразка 2022 року. Ось так виглядають ракетні атаки на наші міста. Зрозуміло, що ворог робить те, що може, зазнаючи постійних невдач на фронті. У військових діях він продовжує атакувати мирні українські міста, продовжує завдавати болю і страждання мирним мешканцям. Це черговий військовий злочин, по-іншому це кваліфікувати ніяк не можна. Маємо також фото і відео з наслідками цих ракетних ударів. Як бачимо, постраждала житлова забудова. Чи це сама ракета, чи уламка ракети влучили у житловий будинок і постраждали люди. Мер Дніпра Борис Філатов також оприлюднив доволі моторошне фото. Це уламок ракети, який застряг в верхньому одязі у пальті працівниці Дніпровської міської ради. Її зараз оперують, і ми сподіваємося, що із цією жінкою все буде гаразд. Ну, але ось так також виглядають наслідки цих ракетних обстрілів. Крім Дніпра, маємо інформацію, що в Одесі завдали удар по об'єкту інфраструктури. Про це повідомив керівник Одеської обласної адміністрації Марченко. Він повідомив, що поранення отримали 3 людей. Згодом оперативне командування «Південь» уточнило, що російська ракета в Одесі влучила у логістичний центр. 6 ракет силами протиповітряної оборони було знищено над морем. І голова Харківської обласної військової адміністрації Олексій Ягубов написав, що російські окупанти завдали ракетних ударів по Ізюмському району, зафіксовані влучання по критичній інфраструктурі. На жаль, постраждали 3 працівників, чоловіків госпіталізували до лікувальної установи. Станом на зараз немає повідомлень про загиблих внаслідок цього ракетного обстрілу. Я сподіваюся, що так буде і надалі. Я сподіваюся, що сьогодні зранку ця ракетна атака не призвела до фатальних наслідків. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявив, що Росія здійснює удари по південному машинобудівному заводу у Дніпрі. Ну, я не знаю, куди вони цілили, але бачу, що потрапили знову у житловий будинок. Бомблять наш газовидобуток, бомблять наші підприємці у Дніпрі, Південмаш, сказав Шмигаль на Київському міжнародному економічному форумі у четвер. І про Київ. Повідомлення про те, що у Києві постраждали люди чи якісь об'єкти інфраструктури, немає. Київська міська військова адміністрація повідомила, що над Києвом за час сьогоднішньої тривоги знищили 4 крилаті ракети та 5 іранських безпілотників «Шахет». Про влучання інформації немає. Схоже, що протиповітряна оборона над Києвом відпрацювала на 100%. Повторюю, що ми поки що не маємо якоїсь зведеної чи навіть оперативної, більш-менш точної інформації про масштаб цього обстрілу і про те, скільки ракет вдалося збити. Натомість вже маємо підсумок позавчорашньої атаки. Нагадаю, у вівторок та більше 100 ракет випустив ворог по Україні. Це, мабуть, наймасштабніша ракетна атака за весь час великої війни.
Військово-повітряні сили України повідомили, що 15 листопада окупанти атакували Україну 96 крилатими ракетами повітряного та морського базування. Це не рахуючи авіаційних ракет Х-59 і тих самих дронів Шахет-136 чи російських дронів Оріон і Орлан. І також повідомили, що протиповітряною обороною збито 75 крилатих ракет, 2 керовані авіаційні ракети Х-59, 10 шахедів і один Оріон та один Орлан-10. Нагадаю, що це інформація про результат роботи нашої протиповітряної оборони за вівторок 15 листопада. Ну, якщо говорити про крилаті ракети, то відсоток збиття 78%. Ну, це насправді дуже круто. Фахівці кажуть, що якщо більше половини ракет вдається збити, то це добрий результат, і жодна протиповітряна оборона світу не гарантує 100% результату. У нас бачимо, що, грубо кажучи, ми збиваємо 4 із 5 ракет, тобто, щоб завдати якогось удару, ворог мусить потратити 5 ракет, і одна може долетить, а може і не долетить. НАСАМС у вівторок, НАСАМС – це наша нова ланка протиповітряної оборони, продемонстрували успіх на 100%. Про це заявив глава Пентагону, і про це також говорив президент Володимир Зеленський у своєму зверненні у вівторок вечора. Він сказав, що НАСАМС спрацювали із 100% результатом, із 10 пусків 10 влучань. Ну, тут цікаво, що Володимир Зеленський ще у березні просив західні країни надати нам ці НАСАМСи, але отримали ми їх лише в кінці жовтня після кількох масованих ракетних обстрілів. Ну і бачимо, що вони вже на бойовому чергуванні, що вони вже пройшли бойове хрещення. Я цілком припускаю, що і сьогодні вони теж працювали, і припускаю, що з результатом теж дуже добрим. НАСАМС – це, в принципі, така зараз найпопулярніша протиповітряна система, зенітно-ракетна система. Це норвезько-американська система з ракетним радаром. Вона може випустити 72 ракети за 12 секунд. Вона збиває літаки, гелікоптери, ну і крилаті ракети. Як бачимо, з кожним обстрілом наша оборона стає міцнішою, наш противник витрачає свій ракетний потенціал. Я не знаю, скільки в нього ще ракет залишилось, я не знаю, з яким темпом він поповнює свої запаси. Ну, але бачимо, що витрачає він ці ракети щедро і не рахується із тою мізерною ефективністю цих ракетних ударів, які вони застосовують. Ну, але нічого іншого вони не можуть зробити. Вони можуть вкрасти єнота із Херсона, і вони можуть випустити свої крилаті ракети. Ну і також до наслідків вівторкової атаки в той самий день відбувався так званий «Рамштайн». Чергові збори країн, які надають нам військову допомогу. І принаймні 6 країн оголосили про новий пакет допомоги. Швеція, зокрема. Швеція надасть Україні новий пакет військової допомоги понад 3 мільярди крон. Це майже 300 мільйонів доларів. Про це заявив прем'єр-міністр Швеції Ульф Крістерсон. І це найбільший пакет допомоги від Швеції. Цей пакет допомоги більший за усі попередні разом взяті. Іспанія пообіцяла надіслати ще 2 пускові установки «Хоук». Це також зенітно-ракетні комплекси. І ракети до них, звісно. Канада оголосила про траншу 500 мільйонів канадських доларів. Вона залишається одним з найбільших донорів. Зокрема, вона зараз постачає нам зимове спорядження. Німеччина продовжила постачання протиповітряних засобів, артилерії та боєприпасів. І Греція оголосила про важливе передання артилерійських снарядів калібру 155 мм. Крім того, Польща зобов'язалась поставити додаткове артилерійське і протитанкове озброєння. Ну, тут така парадоксальна річ, що чим більше ракетних атак завдає ворог, чим більше страждають наші мирні мешканці і наша цивільна інфраструктура, більш рішучими стають наші західні партнери і більше допомоги нам надають. На жаль, це та ціна, яку платить Україна за те, щоб зміцнювати свою оборону. Ну, але я не бачу підстав для того, щоб впадати у вічі. Ми продовжуємо свою боротьбу. Все, що було зруйноване, ми відбудуємо. Всіх
Хто постраждав, ми вилікуємо і будемо йти далі до перемоги. Я дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, ставте лайк. І підписуйтесь на наш канал Вівмедіа. Тут вже є багато цікавого і буде ще більше.